Мені дуже шкода, що я не можу бути з вами особисто, але я сподіваюся, що вам сподобається моя презентація. І також наприкінці я залишив деякий час на запитання. Я не знаю, чи можу я якось зам'ютити мій мікрофон, чи якось була ще якась проблема. Я буду говорити з вами про нові бізнес-моделі для індустрії перекладу. І в цій презентації я буду давати вам такий контент, який може бути корисним для вас. Не обов'язково це треба робити, але дати вам такі ідеї, де ви можете, де ваша компанія чи ваш бізнес може розвиватися. Я хотів розпочати з цього зображення. Воно було отримано дуже давно, в 50 років минулого року. Це тоді, коли розпочалась ера перекладу, машинного перекладу. А вже ж вона була не такою розвиненою, як зараз. І тоді навіть не було мобільних телефонів. Індустрія перекладу дуже сильно розвинулася з того часу, а вже ж. Але для нас, коли багато людей думають про переклад з Google Translate, думаю, що це не той випадок. Тим не менш, переваги штучного інтелекту та машинного навчання є тим, що можна легко інтегрувати машинний переклад в нашу щоденну роботу. 10 років, 12 років тому це було дуже складно реалізувати це з іноземними мовами. Наприклад, сьогодні ми можемо перекладати машинний переклад з будь-якої майже мови, але я навіть не знаю, які мови ми не можемо перекладати. Тим не менш, індустрія перекладу є одною з таких дуже цікавих сфер розвитку. Я потім розповім, чому. Ми розуміємо, як це розвивається, як наш ринок зростає. Це щодо венчурного капіталу, щодо того, інвестори придбають компанії, тому що вони бачать дуже великий потенціал в зростанні. Є той ринок, який ніколи не зупиняється в своєму розвитку. Як це може продавати на зовнішній ринок, і таке інше. Ми також побачили нещодавно щодо маркетингу та аналізу, як це працює. Ми вважаємо, що це гарна річ, що ми бачимо, є різні виходи на ринок. Є компанії, є зацікавлені в придбанні, наприклад, маленьких компаній, особливо в нішевих ринках, де вони можуть робити дуже багато різних речей. Це також цікаво. І що ми також бачимо, що технології відіграють все більшу і більшу роль. Якщо ми говоримо про великі компанії, це точно правда, але якщо ми говоримо про навіть фрілансерів та маленькі компанії, маленьких учасників ринку, наприклад, сьогодні нам всім потрібно розуміти, як технології можуть нам допомогти, що таке технології, і як вони використовуються так само, як у компаніях. Тобто наша ціль – зробити наш бізнес більш прибутковим та також допомогти нашим клієнтам. В цьому світі як розвиваються бізнес-моделі? Ми всі говоримо про якість, а вже ж, як якість визначається, які є інструменти для визначення якості, як ми можемо визначити її. І ми також можемо говорити про час та витрати, як ми можемо співвідносити їх. Тим не менше, бізнес-моделі охоплюють набагато більше, ніж ці три елементи. Ми можемо побачити на слайді бізнес-конверсію, бізнес-світу. Ви можете побачити, що вона охоплює багато різних речей. Ми можемо розуміти, що в ці елементи входять в бізнес-моделі різних компаній.
І ви можете зустріти цю бізнесну модель де завгодно. Ви можете займатися інноваціями, займатися вашою вартісною пропозицією вартості, як ви можете визначити себе у порівнянні з конкурентами. Ми також можемо говорити про інновації в сторону клієнтів, як надати їм доступ, чи як ми можемо встановити інноваційні відносини з ними. Чи канали, як ви думаєте, як ви можете охопити клієнтів, через які канали? Як ви отримуєте ваші прибутки? Також зліва ви можете побачити інновації, наприклад, в сферах, як ви створюєте пропозицію вартості, як ви, хто ваші ключові партнери та інше. Одна з яких речей, яка є вартою для того, щоб проговорити її, це прибуток. Ми все, що дуже часто встановлюємо ставки за слово, деякі компанії встановлюють ставку за годину, але бізнес-моделі насправді постійно рухаються у напрямку розвитку ринку. Вони не такі, як були 20 років тому. Я думаю, що дуже багато потенціалу в таких інноваціях. В інноваціях того, як ми продаємо наші послуги. Одна з речей це те, як ми, наприклад, позиціонуємо себе на ринку. Наприклад, ми працюємо з e-commerce, і я знаю, що багато компаній ще не дуже добре дослідили цю нішу. Одна з речей також, що я хотів би повідомити вам, чи то потенціальні інновації. Це, я вважаю, такими канали. Як саме ви маєте відносини зі своїми клієнтами? Саме тому дуже важливим є таке поняття, як довгий хвіст на цьому графіку. Насправді ми тут бачимо, як ми є конкурентоспроможними, як ми працюємо зліва, ми бачимо популярність продукту, ми бачимо, що багато компаній конкурують за одного того самого клієнта. І саме тому це дуже складно запропонувати клієнтам, як обрати вас. І нам дуже чітко треба позиціонувати себе, і коли клієнти зацікавлені тільки в ціні, ми тоді програємо, тому що ми не можемо конкурувати зі всіма тільки в ціні. Ми можемо побачити, що зліва це така висока популярність продукту, це такі високі компанії, які мають доступ до багатьох каналів відносин з клієнтами. Також у нас є дуже багато можливостей того, як саме розвиватися сьогодні, як ми маємо доступ до клієнтів, як ми виставляємо свою вартість на ринку. Компанії, які пропонують в такому напрямку, які грають в такому напрямку, наприклад, перекладач в Італії або компанія, яка фокусується на перекладі e-commerce, компанії, які займаються усними перекладами. Це всі такі приклади, які фокусуються саме на довгому, на моделі довгого хвосту. Вони тоді можуть дуже багато чого зекономити і стають більш такими конкурентоспроможними. Чи також питання вибору. Це таке питання вибору, коли далі буде йти ринок і як ми хочемо бути конкурентоспроможними на ринку. Це те, що ми можемо зробити в самому початку, коли ми створюємо свою компанію, але також ми можемо зробити це, коли ми розвиваємося, коли ми зростаємо. У нас, коли дуже важливо мати терпіння в цьому питанні, як ми можемо себе розрізнити, виділити в порівнянні з іншими, як ми можемо представити себе клієнтам. І не завжди це приходить за один день. Вам потрібно, щоб вас помітили, ваші індустрії, серед ваших колег, вашої цільової аудиторії, ваші ніші, але також сьогодні, що є добрим.
що це легше зробити, ніж 20 років тому. Але а вже ж вам потрібно розуміти, скільки часу це може займати. Також треба бути реалістичними. Вам, якщо ви хочете щось створити, щось збудувати, вам треба мати для цього тверду основу. Якщо ваша компанія розвивається, або ваш фріланс, ви як фрілансер розвиваєтеся, вам потрібна тверда основа. Вам треба розділяти ваші доходи, а інакше ви можете програти. Також треба обирати правильні інструменти. Що таке правильні інструменти? Це такі, які можуть бути доступними будь-ким, будь-де. Ми бачили це протягом цього кризи COVID-19. Коли ви використовуєте їх, треба розуміти, щоб ви використовували їх належним чином. Також, що важливо, проводити час щасливо. Диверсифікація є дуже загальною, важливою річчю. Але коли ми досягли цілі, коли ми зробили багато цього в цьому напрямку, треба подумати, як ми можемо розділити, диверсифікувати наші ризики. Далі, друга ідея в цій презентації, таке джерело думок, це відношення технології з продуктивністю, продуктивність і час. Це графік одного відомого вченого, який говорить про технології та інновації. Коли я готував цю презентацію, я думав про це з точки зору машинного перекладу. І насправді, я вже 15 років працюю в сфері машинного перекладу. І машинний переклад, а вже ж почав існувати з 70-х років. І я бачив цю революцію 15 років тому. В нас були різні технології, машинний переклад загалом використовувався з дуже низькою якістю. Клієнти дійсно потребували перекладу дуже великих обсягів, дуже швидко, наприклад, для Discovery, для якоїсь зовнішньої комунікації, внутрішньої комунікації чи інших цілей. Наприклад, у 2008 році конференція з перекладу була така, було так, що ніхто не використовував машинний переклад, тому що машинний переклад був такої якості, що ви не могли би використовувати машинний переклад для корейської мови, арабської, турецької, російської, української чи інших, тому що це було дійсно складно. Навіть якість машинного перекладу була нижча, ніж низька якість. Але з часом технології розвивалися. Ми більше не статистичні, ми більше говоримо про нейронні технології, про технологію глибинного навчання. Ми бачимо, що ефективність дійсно зросла, значно зросла. Наприклад, TransPerfect якість зросла більше ніж 40% за 2-3 роки. Загалом завдяки розвитку саме технологій. І коли це сталося, ми побачили, що технології у випадку машинних переклад можуть використовуватися вже більш такому загальному обсязі. І наразі, якщо раніше це було складно застосовувати машинний переклад, сьогодні це набагато легше застосовувати такий на більш дуже з дуже великими потребами. Це можна використовувати майже для будь-якої мови. Деякі компанії питають нас, наприклад, чи можуть вони використовувати машинний переклад для редагування. Я думаю, що ми ще не досягли цього. Я думаю, що ми можемо використовувати для комунікації, але є випадки, коли ризики є низькі, і тоді так ми можемо використовувати в цій сфері також. Для мене це
не задача для перекладача, це як шлях розширити можливості для клієнтів. І те, що ми пропонуємо, ми те, що ми бачимо, що ті клієнти, які застосовуються більше і більше технологій, вони і інвестують все більше і більше в сферу перекладу. Тож, в основному, про що говорив цей вчений Крістенсен, що це шлях до шлях багатьох революційних технологій. І це іноді дуже складно впоратися з цим. Іноді складно знати, де саме починати планувати них, і що для чого треба використовувати ці технології. І останнє на цьому слайді це TrainMobile. Мобіль, воно використовується майже для всього. Наприклад, минулого тижня також використовувалося, але також ці технології, ця технологія є революційною. Я думаю, що її шлях тільки розпочався. Це питання непросте. Тут, звісно, потрібні гроші, це треба інвестувати, але ж сума сьогоднішніх інвестицій набагато менше, ніж 20 чи 30 років тому, наприклад. Сьогодні, якщо ми подумаємо, наприклад, про штучний інтелект, були можна виділити окремі фактори, можна тут розглядати залучення наявних вже розробок. На мій погляд, особливо, коли я говорю про це з клієнтами, з фізичними особами, з компаніями, що розглядають можливість інвестування в технології. Так от це для мене, мені це нагадує такий шлях, який треба пройти. Як він складеться, ще невідомо. Тож крок за кроком ти намагаєшся якось просуватися вперед. Буває так, що технологія здається такою, що здатна на дуже багато, здатна рятувати світ. Але насправді спрогнозувати все це дуже важко. Далі, варто тут згадати про концепцію. Ви бачите, власне, на слайді діаграму, яка ілюструє цю концепцію. Якщо ви скептик, якщо ви не використовуєте тих технологій, що інші вже активно використовують, то одна справа. Але, скажімо, якщо ви намагаєтеся просувати штучний інтелект, машинний переклад, наприклад. І ми з вами, до речі, на цьому етапі є такими інноваторами, ми їх намагаємося втілити ще на ранньому етапі, але треба пам'ятати, що тут існує ця прірва, розрив в самому процесі, в цьому графіку. Бо, як я вже казав, ви познайомитеся з інноваторами, з ентузіастами, які вас підтримують, але потім ви стикнетеся з тим, що багато технологій зазнають поразки, вони втрачають довіру користувачам. А це важливий такий момент, особливо коли йдеться про штучний інтелект, бо є таке от уявлення загальне, що штучний інтелект все може змінити, і от певна технологія змінить долю людства, але за кілька років виявляється, що вона не здатна цього робити. Тож треба пам'ятати про цю пастку на графіку, коли ми працюємо з клієнтами, коли ми працюємо з технологіями. І це, може, найважча перешкода, яку буде треба подолати, коли ми говоримо про роботу з технологіями.
Однак, якщо ви вже дісталися цього етапу, який позначений помаранчевим або жовтим на графіку, ви починаєте застосовувати технологію у вигляді різних програм або комп'ютерних застосунків. Знов-таки, тут ми тісно співпрацюємо з клієнтом на цьому етапі. І, на мій погляд, в нашій галузі є, наша галузь має великий потенціал щодо розвитку технологій. Не лише стосовно машинного перекладу, а загалом щодо застосування штучного інтелекту. Тож, нарешті, я хотів би з вами поговорити про людський фактор, про те, як організована ваша компанія, яку структуру вона має, на які принципи спирається у своїй діяльності. І про це дуже часто говорять на перекладацьких конференціях. Бо якщо подивитися саме на принцип, за яким розвиваються і зростають певні компанії, можна побачити, що тут різні підходи застосовуються і в компанії з невеличким бюджетом, і в компанії у великої організації будуть інші різні можливості в цьому сенсі. Здебільшого, коли ми говоримо про покращення, ми говоримо про покращення саме надання послуг. Я сьогодні вже встиг розказати вам про певні бізнес-моделі. І от, коли ми презентуємо услуги, треба дуже чітко сформулювати саме цінностну нашу пропозицію для клієнта. Бо ми працюємо з різними замовниками, з IT-сфери, з юридичної сфери. І іноді перекладач говорить, я працюю з IT, але працюю і з усіма з усіма іншими темами. І, в принципі, так можна, але для того, щоб самим розуміти, що ми робимо, щоб робити це краще, треба визначитися зі своєю сферою. І потім вже, спираючись на те розуміння, створювати щось більше, не втрачаючи при тому свого професійного шарму. Це можна зробити, наприклад, хоча чекайте, скажімо так, як це можна зробити, для того варто було б зустрітися і поговорити на ту тему окремо. Я, власне, сьогодні намагався дати вам таку поживу для роздумів, і тепер від нас залежить, як ми будемо зростати. На цьому в мене все. Я вам дуже вдячний за увагу. Дякуємо, Дієго. Дуже цікава була презентація. Сподіваюся, що в аудиторії будуть випроси. Якщо наполягаєте, Стасе. Дякуємо, Дієго, за таку цікаву презентацію. Питання в мене таке. На ваш погляд, навіть два запитання в мене є. От скажімо, на ваш погляд, як розвиватиметься технології за 5-7 років і, може, за 20 років? Цікаво було би почути ваш прогноз. Дякую, але прогнозувати тут, звісно, важко. Наприклад, якщо ми говоримо про нейромашинний переклад, десь 4 роки тому, якщо не помиляюся, про це говорили, але технологія на той момент не була здатна задовольнити наші потреби. Ми бачили, що вона не працює так, як треба нам. Але вже за 3 роки
технологічні рішення встигли розвинутися, і розвиток цей вражає. В нашій галузі існують різні моделі на кшталт GPT-3 та інші. Тобто тут йдеться про те, як саме створюється контент. І якщо ми говоримо про це, то сценаріїв може бути два. Власне, як ми використовуємо контент для підвищення власної ефективності, і як ми використовуємо цю можливість загалом, як перекладачі, для нашого бізнесу, для перекладу в цілому. В нас є зв'язки, ми знаємо експертів в нашій культурі, в певній культурі, в певній мові. Тож ми маємо можливість визначити справжню цінність контенту. Тож, технології, про які ми говоримо, вони можуть бути дуже цікавим рішенням, як технології, власне, і як спосіб покращення нашої ефективності. І ще є, тут є такий момент технології підтримки. Тобто ми тут говоримо про здебільшого про автоматизацію, про зниження обсягів ручної роботи. І, відповідно, про зниження цінності роботи людини. І в цьому сенсі було б цікаво почути думку ще і залучених професіоналів. Це може бути такий багатообіцяючий напрямок. І десь найближчі 2-3 роки можна говорити про якісь прогнози. Тобто можна сьогодні вже спробувати щось прогнозувати на цей період, але щодо, скажімо, того, що буде за 20 років, ну тут мені дуже важко щось сказати. Я можу подумати про можливі варіанти розвитку подій через рік, наприклад. Що буде за рік від сьогодні, але не довше. Чи є іще запитання в когось з аудиторії, можливо, в тих, хто дивиться нас в інтернеті? Якщо ні, то дякуємо вам, Дієго. Дякуємо і за цікаву презентацію, і за чудові відповіді. Сподіваємося зустрітися із вами в наступному році. Так, я теж сподіваюся. Бо тут в нас чудова річка, чудовий ліс. Сподіваємося, що зможете долучитися до нас і також порадіти наступного року з нами. Давайте поаплодуємо. Дієго.